Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів, рабів Божих, отців, матерів, братів і сестер наших, і помилував нас. Господи, помилуй нас, які привезені до нас із Константинополя, це частичка животворчого Христа Господнього та мощі святого апостола Андрія Первозваного. Сьогодні ми бачимо піднесення, сьогодні ми бачимо цю невимовну радість і посмішки на обличчі кожного із вас. Це засвідчує, що ми єдині. Святого